І наостанок про унікальні місця України. Гештег «Мандруй Україною» перевищив 30 тисяч дописів. Він з'явився кілька тижнів тому на підтримку внутрішнього туризму за ініціативи президента. Вікна навідалися на Одещину, аби показати там не лише море і пляжі, адже здавна це регіон ще й для любителів вина та історії. Наша Майя Підгородецька переконалась у цьому у президентському винному погребі та в легендарній Акерманській фортеці. Не морем єдиним. Якщо у традиційному українському селі довкола поля пшениці, то на Одещині безкраї ряди виноградників. Це колиска українського виноробства. Тому екскурсії винарнями – одна із фішок місцевого туризму. Одеський край, він має унікальне сочетання водних ресурсів, кліматичних условій. Тут спеціальна піщано-суглиністий почва, який для винограду є просто великолепним. Експерт Микола Горнічар влаштовує для нас екскурсію над сучасною українською виноробною. Та ділиться секретами хорошого вина. Каже, ідеальне ніколи не буває різким на смак. А якщо воно якісне, то не збігатиме стінками, наче вода. Справжнє тече повільно та залишає за собою тонку плівку. Чим вона товща, тим напій витриманіший. Зазвичай так поводяться преміальні вина. Преміальні вина завжди повинні бути м'якші, завжди повинні бути трохи такі ванільно-дубові нотки, які придають м'якость, округлість вину, яку ви відчуваєте. Такі вина і дорожчі. Якщо звичайні коштують у середньому 100 гривень, то елітні – від 300. Для останніх виноград вирощують на окремих ділянках, а бродить преміальне вино виключно у дубових діжках. А ось це особливий погріб. Тут зберігаються фамільні колекції вина. Ось, наприклад, в такому боксі Іванов Іван Іванович поклав 6 пляшок вина. Він їх тут може зберігати хоч 5 років, хоч 10 років і відкрити до будь-якої визначної події в своєму житті. Коштує така послуга щонайменше 100 доларів за пляшку, але це лише за вино плюс зберігання. Винні сейфи орендують здебільшого багатії. Є тут навіть бокс одного з українських президентів. Екскурсовод каже, загалом вино для тих, хто знає, в чому істина. І справжнім гурманам відомо, що й пити його треба правильно. Келих із цим напоєм радять злегка покрутити. Так аромат і смак відкриються яскравіше. А для тих, хто до вина байдужий, Одещина лише ним не обмежується. Туристам радять податися до Білгорода Дністровського. Тут відчинена брама для любителів історії. Круглий рік, без вихідних, без праздників. Це Акерманська фортеця, одна з наймогутніших в Україні. Це просто неймовірно красиво. Колись її неприступні мури захищали місто від ворогів. Утім, володарювали тут і турки, і молдавани, і росіяни. Коли загосподарювали вже українці, фортеця стала культурним надбанням, яке приваблює тисячі туристів. Якщо ти хочеш справжніх вражень, то заглибся в історію України. Загалом фортеця складається із цитаделі, численних невисоких будівель і 4 башт. Найвідоміша тут – дівоча. Зазвичай такі вежі викликають в мене особливий трепет. Я собі уявляю принцес, які дивляться вдалечінь і виглядають своїх прекрасних принців з походів. Утім, історія цієї вежі значно прозаїчніша. За легендою, тут батько замурував живцем власну неслухняну дочку. Це нібито була донька воєводи Олександра Доброго Тамара. Княжна замість церкви збудувала за батькові гроші цю вежу, та поки він був у поході, оголосила себе царицею. Туристи від легенди у захваті, хоча історики її давно спростували. У Олександра Доброго ніколи не було дочки Тамари. У нього була пачеріця Василиса Волошанка, а от пачеріця чуть позже стане мачехою князя Влада Цепіша, нам більш відомим під літературним іменем граф. Так що легенда жорстокості все-таки основання має. Слід сказати, що фортеця – це оборонна споруда, тож лірики, якої я собі не уявляла, тут могло ніколи й не бути. Утім, попри моторошну історію, фортецям притаманна романтика, якої у них точно не відібрати. Це неповторної краси пейзажі, що відкриваються згори. Майя Підгородецька, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», СТБ.